Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Моніторинг відкритості та прозорості місцевих влад. Сьогодні про це нам розповість Станіслав Жолудів, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Пане Станіслав, я вас вітаю. Доброго Давайте дня. Почнемо з того, що таке взагалі прозорість та відкритість влади. Це базові принципи існування і місцевого самоврядування, та державної влади в тому числі. І це означає, що в умовах демократії виборці, громадяни повинні отримувати зворотній зв'язок від представників і державної, і місцевого самоврядування у вигляді звітування, у вигляді підконтрольності. Тобто це обов'язковий елемент, який є запорукою розвитку держави, розвитку демократичних інституцій. І дуже добре, що у нас в Україні це прописано на законодавчому рівні, як у інших цивілізованих розвинутих демократичних країнах, але, на жаль, не завжди ці принципи підконтрольності та підзвітності представників влади та органів влади, вони реалізуються. Тому от ми і займаємося моніторингом. Вже 3 роки поспіль ми моніторимо ситуацію з розвитком місцевого самоврядування міської громади міста Дніпро, порівнюємо з іншими аналогічними місцевостями. Тобто це великий наш проєкт, який довготривалий, і ми вже маємо багато інформації з цього приводу, якою ми можемо з вами поділитися. Власне, відкритість та прозорість у Дніпрі. Яка динаміка? На жаль, поки що ми не побачили глобальних досліджень Transparency International, вони з'являться на початку наступного року, тому динаміку у порівнянні з іншими місцевостями, іншими містами, обласними центрами, мегаполісами України за 2021 рік ми поки що не можемо надати, проаналізувати. Ми можемо говорити тільки у порівнянні з попереднім періодом, з 2020 роком, та порівнювати деякі показники поодинокі, які вже у нас з'явилися. Головне, на що хочеться звернути увагу, що в 2021 році були зроблені зроблено кілька кроків у бік збільшення прозорості та підзвітності органів місцевого самоврядування на міському рівні. Ну, по-перше, у нас в 2021 році було запроваджено відділ з питань запобігання корупції. І це принципова така річ, коли через навіть офіційний сайт можна залишити повідомлення про корупційні дії або ознаки корупційних дій з боку представників місцевого самоврядування, комунальних закладів, комунальних підприємств. Це дуже позитивна річ, яка суттєво впливає і суттєво сприяє розвитку місцевої громади. Друге, що хотілося б зазначити, в попередній період Дніпро підписав угоду з Міністерством цифрової трансформації. У нас в 2020 році почав працювати портал відкритих даних, але за 2021 рік, за нашими підрахунками, кількість даних на цьому порталі збільшилось більше, ніж на десь 60%. Тобто у нас от в 2020 році було 725 комплектів відкритих даних, зараз налічується 1182. Тобто є позитивна динаміка, все більше інформації можуть наші містяни отримати необхідною для тієї чи іншої діяльності, інформацію отримати от через портал відкритих даних. Що у нас ще з'явилося? Почав працювати чат-бот оперативного кол-центру, контакт-центру міста Дніпро. У нас відбулося оновлення сайта міського, тобто це веб-портал нашого муніципалітету. Він зазнав змін, якщо ви пам'ятаєте, він був створений один із перших в Україні, такий комплексний веб-портал, на якому було багато інформації по
по майже всіх питаннях існування міської громади. Зараз відбувся редизайн цього порталу, він став, ну, сподіваюсь, більш зручним. Чому я сподіваюся, мені і попередній був зручний, але для пересічних наших містян, можливо, він став більш зручним, більш комфортним. І це великий крок уперед, тим більше, що програмне забезпечення і інформаційні бази даних, вони постійно вимагають оновлення, так скажемо, апгрейту і апдейту для, щоб відповідати вимогам моменту. Тобто це дуже позитивна річ. Четверте, у нас знову почалися слухання після локдауну, після карантинних обмежень бюджетних питань, і зараз вони відбуваються дистанційно, в онлайн-форматі, шляхом Zoom-конференцій, з одночасною трансляцією в інших соціальних медіа, перш за все через YouTube. І це знову відкриває можливості для і моніторингу містянами, і участі містян в даних процесах. Тобто у нас наприкінці минулого року, на початку цього 21-го, були оновлені умови бюджетів участі, були оновлені багато речей, пов'язаних з участю як фізичних осіб, там, наприклад, органів самоорганізації населення, ОСББ, перш за все, так і фізичних осіб. І зараз вони всі мають можливість не тільки на спрощених умовах брати участь і на більш комфортних для них подавати проекти, заявки, а й моніторити процедуру розгляду цих заявок. Тобто не тільки представники там комітетів, управлінь, комунальних підприємств беруть участь, а й звичайні містяни також мають таку можливість. Ну і, на мою думку, головне, що у нас відбулося, в кінці кінців до нас, до місцевого самоврядування, дійшла черга до публічної підзвітності міських голів. І, в принципі, ми знаходимося тут також в тренді з іншими містами нашої країни. Тобто на даний момент у нас з міст мільйонників, з Дніпром ще київський міський голова зробив такий самий звіт по своїй діяльності, і з інших обласних центрів, тобто у нас є Чернігів, Хмельницький, Тернопіль, Кропивницький та Ужгород. Тобто у нас вже є така стійка, я сподіваюся, тенденція, що очільники громад, перш за все міських громад, обласних центрів, вони почнуть спілкування зі своїми містянами, і звітування буде відбуватися вже на постійній основі, і це дуже-дуже добра тенденція. Розкажіть, як ця тенденція звітності міського голови впливає на безпосередню прозорість і відкритість влади? Перше, головний, я думаю, такий момент цієї підзвітності в тому, що люди мають можливість безпосередньо спілкуватися, ставити питання. Цей звіт відбувався шляхом, знову ж таки, Zoom-конференції з трансляцією на Фейсбуці і на Ютубі. В режимі реального часу можна було ставити питання і отримувати на них відповіді. Тобто це, ну, я не хочу порівнювати з іншими містами, кожне обирало свій формат. Десь це була тільки трансляція, і заздалегідь можна було там накопичувати питання і потім їх виставляти міському голові. В інших містах питання можна було ставити тільки безпосередньо учасникам цього заходу, який там відбувався у великому приміщенні, але за рахунок того, що у нас відбуваються карантинні обмеження, то і, звісно, не всі мали доступ, тільки повністю вакциновані, перш за все, мали можливість потрапити до приміщень, де відбувались подібні заходи. Тобто в нашому випадку був обраний найбільш такий охоплюючий формат, який дозволяє задіяти якомога більше аудиторії, отримати якомога більший зворотній зв'язок від містян. І потім, звісно, почути на них відповіді. Це головна принципова
річ. Ну і друге, безумовно, це іміджеве питання. Тобто для Дніпра, який є одним з ключових міст України, бути лідером в інноваційній діяльності, не тільки там фінансові, економічні, промислові, але в таких інноваційних речах, як онлайн-конференції з представниками місцевого самоврядування, це принципове питання, яке впливає взагалі на сприйняття нашої громади, на сприйняття наших містян, місцевої влади. Тобто це ті речі, які необхідно запроваджувати і якомога ширше їх використовувати. Тому я сподіваюся, що дана практика вона пошириться на інші громади нашої країни і буде і далі продовжуватися в нашому місті. Зважаючи на те, що ви сказали, як ви оцінюєте цьогорічний звіт мера? Ви знаєте, я не в тій якості, щоб оцінювати звіти представників місцевого самоврядування. Ознакам прозорості та відкритості. Я можу констатувати, що по факту це було, ну, по формальних ознаках це було добре, це було зроблено з охопленням якомога більшої аудиторії, з можливістю почути велику кількість запитань і відповісти. Бо, ну, якщо не хочу зараз називати інші міста, в деяких з них просто були там видані міським головам перелік заздалегідь підготовлених питань, зібраних з тих самих мешканців. Як наче тепла ванна. В інших містах відбувалося, що питання ставили тільки присутні зараз в залах, і це здебільшого були представники там комунальних закладів, виконкомів і так далі, і тому подібне. Тобто, звісно, ефективність таких запитань підготовлених, вона менша, ніж ефективність спілкування і живість спілкування з реальними людьми в режимі реального часу. От про формат я можу говорити, що це безумовно позитивний момент. А стосовно змісту, ну, це оцінки, які вже знаходяться, так скажемо, поза межами моєї компетенції, оцінювати конкретні меседжі, ну, це вже, ну, мабуть, не варто робити. Особисто ваша думка, чи варто, наприклад, робити такі звітності так в обов'язковому навіть порядку головам громад області? Хоч це село, так? Неважливо. Насправді у нас і мається на увазі в нашому законодавстві передбачена ця звітність. Питання, і вона формально відбувалася завжди. Питання головне, яким чином, в якому форматі буде відбуватися це зараз. Тобто основна проблема в тому, що це було, як правило, формальне звітування якомусь, або взагалі там тільки представникам там ради, виконкому, якомусь невеличкому зібранню містян або селян. Зараз у нас умови пандемії, і фізичні зібрання, вони достатньо проблематичні. Але ми в таких умовах існуємо вже другий рік, і тому я дуже-дуже сподіваюся, що от подібні заходи, вони будуть взяті з іншими головами сільських, селищних, міських громад, за зразок, я кажу, не тільки звітування міського голови Дніпра, а взагалі цей тренд, цю тенденцію. Тобто це треба робити. Це дуже важливий принциповий момент, бо виборці все більше вимагають підзвітності від своїх представників, яким вони делегували не тільки на місцевому рівні, але й на державному рівні в тому числі, свої голоси і повноваження їх представляти в державних інституціях і в інституціях місцевого самоврядування. Тому я вважаю, що подібна практика, вона є бажаною і, ну, екстремально необхідною. Повертаючись локально до Дніпра, чи є все ж зауваження до прозорості? Ну, перше, що я хотів би сказати, що, на жаль, оскільки у нас з'явилася велика кількість нових сервісів, нових послуг, вони не завжди
технічно працюють адекватно, тобто не завжди було достатньо часу для того, щоб в тестовому режимі все це випробувати. І зараз можливі різноманітні технічні проблеми майже з усім цим програмним забезпеченням, з усіма цими сервісами. Друге, на жаль, у нас і досі прогальмовують окремі міські, так скажемо, установи, які невчасно розміщують необхідну інформацію на веб-порталах, які невчасно або взагалі тільки починають наповнювати змістом, контентом свої створені сторінки в соціальних медіа. До речі, ми бачимо, в Телеграмі з'явилися так у кожного департаменту. І вони насправді популярні, то особисто кажу за себе, мені як представнику ЗМІ дуже зручно, коли в Телеграмі надходять. А тут особисто від мене плюсик. Це, звісно, дуже зручний формат. Угу. Коли у вас працюють чат-боти, коли у вас в соціальних медіа є фактично під кожний департамент, під комунальні заклади, комунальні підприємства, причому створені були і в Інстаграмі, і на Фейсбуці, деякі на Ютубі розмістили, то це позитивно. Головна тепер проблема регулярно наповнювати і актуалізовувати ту інформацію, яка там з'являється. Так, оперативно, і в тому числі оперативно реагувати на звернення. Бо, на жаль, от у мене є, не буду говорити, з яким комунальним підприємством, от зараз я намагаюся з ними з'ясувати вже другий тиждень незрозумілу діяльність їх чат-бота по показникам тарифних лічильників. Я сподіваюся, що все ж таки результат якийсь буде. Але у нас залишаються такі от технічні проблеми. Звісно же ж, у нас залишаються з відкриттям даних, залишаються ризики, і це було абсолютно зрозуміло, коли взагалі в Україні почали запроваджувати електронне звітування, коли почали відкривати бази даних, взагалі з'явилися поняття як відкриті дані, у нас з'явилася велика кількість скандалів, не просто конфліктних ситуацій, а скандальних ситуацій, бо, на жаль, не завжди наші співгромадяни, вони використовують їх в адекватних цілях, хтось просто-напросто для зведення якихось там навіть особистих рахунків. Тобто неможливо виключати, що ті відкриті дані будуть використовуватись доброчесно. І так само про повідомлення про корупційні дії. Це знову ж таки, ми повинні розуміти, що коли будь-який містянин може натиснути повідомити про корупцію на сайті і викласти певну інформацію, не завжди наші містяни, перш за все, розуміють, що є корупційними діями, які дії мають ознаки корупційних дій. І просто елементарно людський фактор може бути включений, коли хтось захоче дискредитувати представника тієї чи іншої міської установи. Тобто це також неможливо виключати. І далі, звісно, хотілося б побажати розвивати ці всі напрями і вдосконалювати програмне забезпечення, вдосконалювати оперативність розміщення даних, зворотній зв'язок. Це щоб не зупинилося на тій стадії, як воно було запроваджено в цьому році. Бо, як ми розуміємо, на жаль, пандемічні всі процеси, вони будуть продовжуватися і в наступному році. І у нас все більше і більше життя буде переходити вже в онлайн-формат. І тут виникає ще одне проблемне питання. Це певні категорії населення, які, на жаль, не мають доступу до подібних ресурсів, тому що вони або не мають необхідного обладнання, або не мають необхідних навичок для того, щоб отримувати всі переваги от подібних. Тобто, так скажемо, молодь, середній вік, соціально активний, найбільш категорії, вони, безумовно, мають таку можливість. Але люди старшої вікової категорії, люди з обмеженими можливостями не завжди мають. І тут ще один позитивний момент, буквально зараз згадав, після редизайну
міського порталу, там з'явилася можливість використовувати і людям з фізичними вадами, в тому числі цю інформацію. Тобто це такий дуже вагомий крок в бік захисту прав і реалізації прав і можливостей людей з різними вадами. Я вам дуже дякую. На жаль, ефірний час у нас скінчився, маємо прощатися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Станіслав Жолудів, голова правління Всеукраїнської громадської організації Комітету виборців України. Говорили про моніторинг відкритості та прозорості місцевих влад, безпосередньо про Дніпро. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.